Власники собак обіцяють написати петицію. На це їх спонукає відсутність спеціалізованих майданчиків. Анна є власницею улюбленця на ім'я Лакі. Вона має намір зібрати підписи. Навалом майданчиків вільних, де можна зробити площадку, і собаки будуть задоволені, і хазяїва будуть задоволені, і люди не потурбовані. Якщо майданчик є, там роби, що хочеш. Коли собаки сваряться, розборки між собаками розбираються без нервування сторонніх людей. Коли собаки сваряться тут і біжуть діти, це може бути небезпечно для дітей. Вони можуть нервувати, навіщо? Серед опитаних нами власників собак більшість за такий майданчик. Опитування проводилося серед жителів 1-го та 4-го мікрорайонів. Не кожна собака може поряд йти з хазяїном, але хоче побігати, наприклад, з іншою собакою. І буде така проблема, що якщо відпустити цю собаку, вона просто втече. Вони дуже часто заігруються та забувають про те, що є дорога і що власник може кричати «стій» або «припини, будь ласка, і повернись назад». Вони можуть це інколи ігнорувати. Тому необхідність таких місць потрібна, особливо в нашому місті, котрі постійно розростається. Взагалі, у мене собака інвалід. Їй в тому році почку вдалили. Позапрошлого, вірніше. І вона в спеціальному кормі. І вигул у нас так і положено. Вигулюємо ми туди, на ставок, в сторону. Стараємось. Южний же маленький город. Що тут ще? Ще якщо в центрі майданчик зробити для собак, то для чого тоді там пустирі там з тої сторони існують? В полі, куди нас звичайно посилають всі, невозможно гуляти з собаки, так як там дуже багато колючок, всяких устюків, трави, яка просто вредить лапам. Там, во-первых, є кліщі, які можуть укусити животне, несмотря на те, що ми використовуємо препарати, щоб захистити від вредних насекомих, які можуть занести какую-то болезнь. Там есть вот и много такой травы, которая может повредить лапы. Вот у моей собаки как бы периодически появляется межпальцевый дерматит из-за вот этих вот колючих даже травинок, которые скашивают. Поэтому мы так скромно приходим в парк, себе тут играем, стараемся никому не мешать. Если собаки где-то что-то сделают, какие-то свои дела, мы всегда за ними убираем, даже убираем за бездомными собаками и как бы стараемся всех приучивать к тому, чтобы они убирали за своїми собаками. Чаще це не роблять собачники з великими собаками, з великими породами. І це, звісно, угнітає те, що люди не вважають свій город. І нам, розумієте, нам обідно. Це ж теж как бы, маленькі существа, як діти, яким потрібна забота. І ми теж не хочемо, щоб інші люди там жалувались, там, ми їм мішали, але нам нікуди деться. Допустимо, в моєму районі живу на Хіміков 4, у мене нету там, де вигулять собаку, крім поля. На полі можна вывести весной, когда еще такая шелковистая красивая трава. Но сейчас этого точно не может сделать, потому что ну, там просто элементарно собака занесет. Вот, я как-то весной начал цвести лен, я пошла выгулять собаку, я была там 20 минут, я пришла, у нее устюки и 18 клещей. Я все эти 18 клещей с нее снимала. И те люди, которые отправляют и говорите, выгуливайте собак своих где хотите, это, ну, мне не подходит. И если в городе разрешено иметь собаку, мне хотелось бы иметь место, куда я могу прийти и безопасно ее выгулять, чтобы никто мне не указывал, где мне сидеть и где мне стоять, и куда мне не приходить. Это просто для комфорта и нашего, и людей, которые живут в городе. Свій спеціалізований такий потрібен обов'язково, тому що, ну, з однієї сторони, наприклад, як наш Цуцик, він дуже любить з дітьми, любить гратися, але це вже буде вибір батьків, наприклад, прийти туди і погратися, наприклад, з нашим цуценятом. А все-таки я думаю, що ну, має бути якесь відділене місце для тварин. Кінолог Сергій називає наявність майданчику ознакою сучасного міста. Він стверджує, що запорука щасливої собаки, що нікому не надокучає, це втома від фізичних вправ. А їх, на думку Сергія, краще за все проводити на майданчику, побудованому з дотриманням певних умов. Тому потрібні оці площадки, де люди зможуть приходити в свій вільний час, де можна зачинитися,
і бути певним в тому, що собачка не побіжить десь на дорогу, або не налякає просто своїм, ну, таким різким рухом якусь людину або дитину навіть, да? Бо часто люди лякаються просто такої бурної емоції собаки, а вона нічого поганого не мала. Вони лякаються, собака лякається, виникає така дискомфорт і у людей, і у собаки. І людині ще якось можна пояснити, ну, що сталося, да? А собаці край складніше це зробити. І їй треба зімітувати знову цю ситуацію, щоб вона її прожила в правильному руслі. В управлінні архітектури розповідають, що побудовані раніше майданчики були знесені через відсутність попиту. Нових майданчиків за бюджетні кошти будувати не планують. Всі мікрорайони у нас ще планувалися за радянських нормативів, там не передбачалось. І на даний час, згідно з вже з діючими нормативами, ми їх ставити в мікрорайони вже не можемо. Ми могли розміщувати їх по периметру на початку 2000-х розміщали два майданчика, але люди ними не користувалися, тому вони були знесені. Ну, у нас зараз коштів вистачає ледве на утримання міста, не говорячи вже перспективи чи розвиток. Більше про спеціалізовані майданчики дивіться в програмі «Об'єктив».